Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Сьогодні говоримо про медичну галузь на Закарпатті, підсумки 2022-го, програму медичних гарантій та пріоритети на цей рік. В нашій студії директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської обласної військової адміністрації Анатолій Пшеничний. Вітаю. Вітаю. Пане Анатолій, для початку підсумуйте, яким був минулий рік для медичної галузі краю. Ну, якщо починати 2022 рік, то якраз після різдвяних свят Закарпаття, як і попередній 2021 рік, пов'язувалося, тобто ріст захворювання на ковід, і вся держава, ну, Закарпаття не виключення, була, перебувала в зоні пандемії і в рості кількості захворівших, тобто які були пов'язані із різдвяними новорічними святами, як і попередній рік. І те навантаження, яке було у 2021 році на галузь охорони здоров'я, зокрема з ковідом, і нам здавалося, що ми майже максимум працювали, і та кількість щоденно в тисячах і сотні поступивших до стаціонару, здавалося б, все, ну, тобто вже гіршого не може бути. 24 лютого та історична подія, наступ Російської Федерації на Україну, повноштабна війна, дала нові виклики для галузі охорони здоров'я. Ми в перші дні повноштабної війни стикнулися з тим, що мільйони жителів нашої держави змушені були покинути свої домівки, в незалежності від того, з якого то регіону, в незалежності від того, яка то доба. Ну, пора доби, мільйонами виїжджали з України і з Закарпаття, враховуючи те своє розташування і наявність багатьох пропуску з європейськими державами. Це був додатковий виклик. Починався він фактично із кілометрових черг до кордону. Люди вночі, покинувши свої домівки, не мали того достатнього, скажімо, запасу як медикаментів. Це зазвичай були люди з хронічними захворюваннями. Це був один із викликів. Та інший, і тобто цим людям треба було допомогти. Із були випадки і людей з захворюванням, там цукровий діабет, загострення захворювань, так, або гіпоглікемічні, або гіперглікемічні стани. Це у людей з серцево-судинними захворюваннями, тобто які щоденно мають приймати ліки, але враховуючи ці от обставини, факти, не мали можливості, тобто не мали наявних. І потім один із таких моментів, коли тисячі людей евакуаційно знаходилися на залізнодорожних вокзалах, це і ЧОП, і Ужгород, і це новий, скажімо так, ризик щодо порушення, скажімо так, протиепідемічних вимог, і був високі ризики були щодо захворювання інфекційних. Багато людей в одному місті не дотримуються, скажімо так, протисанітарних вимог, гігієнічних, простих, тому що забезпечити в один день це було майже нереально. Потім, скажімо так, наступна хвиля – це тисячі вимушено переселених осіб, які шукали прихисток на Закарпатті. І дійсно оперативно реагувала влада Закарпатської обласної військової адміністрації щодо їх розміщення, щодо надання даху над головою, забезпечення і медикаментами, і продуктами харчування. Так, ми за таким кожним, скажімо так, пунктом компактного розміщення, чи де розміщували внутрішньо переміщені особи, закріплювали лікарів, сімейних лікарів для консультації. Більшості осіб не потрібна була медична допомога, треба було психологічна підтримка. Чи були заклади охорони здоров'я готові до такого додаткового навантаження, і як вдалося справитись? Якщо я скажу, що ми були готові, то ні, ніхто не готовий до таких дій, ніхто не був. Це надзвичайна ситуація, це навіть не надзвичайна, ну, це щось сверхнадзвичайна ситуація. До цього готуватися або бути готовим неможливо. Чому? Тому що
це вся наша велика територія України. Ми не знали, яку кількість людей може бути, яку кількість обсяг медичної допомоги може бути. Так? І ми, бачачи активні військові дії, ми теж десь плюс-мінус мали би готуватися, да, до влучання в ракет і так далі. Так, на той період були призупинені планові оперативні втручання. Це перше було пов'язано із кількістю наркотичних препаратів і прекурсорів, які використовуються власне для наркозу. Тобто неможливо зробити було в лікарні, на той момент це суперечило нормативні правові актам, зробити річний запас, наприклад, тих наркотичних, анальгетиків чи препаратів для наркозу. Він мав бути в кожному закладі місячний запас. Тому що ми працювали, жили в незалежній мирній Україні, і нам регулярно постачали ці ліки з нормальним сроком придатності і так далі. Ця війна внесла свої корективи, це зрозуміло. Тому ми обмежили тоді на той час планову госпіталізацію, не припиняючи ургентну, тобто жодна із закладів охорони здоров'я не призупинила ні на хвилину надавати цю медичну допомогу. Не дивлячись на всі труднощі, ці виклики все-таки вдалося пройти. І на цей рік на програму медичних гарантій вже виділено понад 142 мільярди гривень. Чи відомо, яка сума коштів передбачена для нашої області? У нас, на жаль, в 23-му році і продовжується війна. Тому зрозумілі цього року взагалі, які мають бути пріоритети у держави. Це є захист, і вона на сьогодні в пріоритеті першому чергу. На програму медичних гарантій виділили менше, затвердили менше коштів порівнюючи з 22-м роком. На початку 22-го року був ковід, і тому десь більше, скажімо так, не то що уваги, а більше можливості було фінансувати охорону здоров'я. Але ми розуміємо, що під час війни і економіка не так працює, і, скажімо так, вільних в достатній кількості коштів їх немає. Сказати, чи було минулого року достатньо цих? Ні, тому що, це не було, грубо говоря, як в європейських державах, там 5 і більше відсотків від загального бюджету. Цього року майже на 30 мільярдів менше коштів передбачено на медичну гарантію, але, наприклад, по доступних ліках ця сума збільшена порівнюючи з попереднім роком. Якщо було майже 2,5 мільярда використано, то цього року передбачено майже 4,5 мільярда на доступні ліки. Це пов'язане з багатьма факторами. Одним із них – це розширення препаратів, розширення групи препаратів, патології, які може надавати ця програма. Стосовно доступних ліків, ще повернемось до цього. Зараз хотіла б ще поговорити про пріоритети. Ймовірно, це зараз і медична реабілітація. Що саме планується в цьому напрямку? Знову ж таки, не була підготовлена, адаптована медична галузь під нові виклики. На сьогодні ми бачимо, що випливає, так наголошував, що подеколи люди не потребували медичної допомоги, а потребували психологічної допомоги. Так, психологічний аспект, скажімо так, займає достатньо питому вагу взагалі в наданні медичної допомоги. І над цим ми почали працювати, де кожен заклад готувати психологів. Якщо ми в 19-20 році дивилися на цю спеціальність так, то це ми розуміємо, що вона потребує як для цивільних, так і для військових. Стосовно реабілітаційних центрів, знову ж таки, ми не були готові до цього, вони нам не потрібні. Були в Україні, для чого, якщо в Україні немає війни, для чого реабілітовувати військових, чи, скажімо так, долати наслідки війни. Але, знову ж таки, як показав 24 лютого і всі події з цим, почали розвивати, і ми розуміємо, що реабілітаційна допомога – це є мультидисциплінарний підхід, і багато компонентів входить до поняття реабілітації. Це і медична реабілітація, це і фізична реабілітація, і психоемоційна, і так далі. На сьогодні в Ужгороді, в Закарпатській області, повноцінно такого, скажімо, європейського чи американського реабілітаційного центру немає.
І керівництво області активно працюємо в цьому напрямку стосовно використавши наш ресурс, потенціал, тобто це і наші місцеві гірську, так, це і природа, це і мінеральні, і термальні джерела і так далі, на створення такого центру в Закарпатті. Ми розуміємо, що цей центр буде актуальним не рік, два-три, а на можливо на десятки років. Він має бути, скажімо так, універсальним для надання допомоги людям, які потребують як військових, тобто так і так і цивільних, тому що у нас є ряд, наприклад, там і спінальних травм, і після ДТП, і інші, які могли би отримувати цю допомогу в таких закладах. Зрозуміло. Які ще, можливо, пріоритети визначені на цей рік? Медична реформа, знову ж таки, вона не без відпустки. І по плануванні на 23-й рік не буде виключенням. І надалі планується впровадження реформи в сфері охорони здоров'я. Бачимо, як вона по тенденції, да, почалася з вибору сімейного лікаря, контрактування з Національною службою здоров'я, потім вторинка, третинка, ну, тобто вторинний, третинний рівень надання допомоги. Зараз стосовно якби слідуючий етап, це спроможна мережа і кластеризація закладів. Що це означає для пересічного громадянина? Те, що він зобов'язаний отримати медичну допомогу екстериторіально в залежності від його стану і патології. Тобто буде розподіл закладів на надкластерні, загальні лікарні. Вони в межах одного госпітального округу, це Закарпатська область. Тобто ми маємо проробити і пропрацювати маршрути пацієнтів, закладу, який адаптований, де би надавалася та чи інша допомога. По функціоналу пацієнт це не буде відчувати. Тобто, отримавши виклик, оцінивши екстрена медична допомога, дивиться пацієнту, де йому можуть надати найкращу цю допомогу. До прикладу, до якоїсь лікарні буде 25 кілометрів, але ми знаємо, що там інфаркт не надають, то будуть його повезуть за 60 кілометрів, але точно буде надана йому там допомога, інфарктна, ну, якщо по інфаркту, де є обучені перший персонал, де є відповідне медично-технічне забезпечення, щоб повноцінно, кваліфіковано надати цю допомогу. Зрозуміло. І, власне, щодо урядових програм, зокрема про доступні ліки, які ми вже згадували, за цією програмою пацієнт може отримати за рецептом лікаря безкоштовно або за зниженою ціною препарати, які входять до списку. Скільки загалом таких найменувань ліків, скільки аптек бере участь і яка субвенція виділена для Закарпаття на цей рік? Якщо, знову ж таки, якби дивитися по динаміці, то на початку програми, ну, скажімо так, вона не була дуже популярна. Чому? Тому що, але поступово збільшувалося, там починалося з 15, 20, 70, 100, 200, зараз більше 430 в перелік в програмі медикаментів. Я наголошую, що це препарати перше для лікування цукрового діабету першого типу, тобто це інсуліни. Для лікування цукрового діабету другого типу, тобто це інсулін незалежні, це є серцево-судинні захворювання, це є профілактика, препарати для профілактики інсультів і інфарктів, це є бронхіальна астма, це є психічні захворювання, це є гіполіпідемічні, там для розрідження крові і так далі. Величезна група, понад 430 препаратів входять до цієї групи. Так можна отримати понад 140, якщо бути точніше, 149 препаратів безкоштовні взагалі. Тобто пацієнт не доплачує нічого за ті препарати. Є препарати, яких частину має доплачувати. Під час повномасштабної війни уряд зробив спрощення, тобто можливість отримати препарат як за паперовою, так і за електронною формою. В ідеалі це звертається пацієнт
чи за допомогою телефона, чи, ну, чи особисто на прийом для виписки цього рецептів. Так? Сімейний лікар виписує міжнародну непатентовану назву, не прив'язуючи його до торговельної назви. Пацієнт, отримавши рецепт, якщо він через онлайн, то приходить смс-повідомлення в вигляді 16 цифр на телефон, або електронний рецепт, який роздруковує йому сімейний лікар, і він з тим електронним рецептом іде до аптеки, яка бере участь у програмі. І провізор або працівник аптеки надає потім міжнародні непатентовані назви, надає йому на вибір препарати, які, ну, тобто самого не вибирає він дозування і препарат, він вибирає торгівельну марку. Чи безкоштовно, чи з невеликою доплатою, чи з більш, ну, там доплата в залежності від бренда, скажімо так. Аптек, понад 70 аптек торговельних в мережі. Це понад 300 аптечних пунктів, тому що ми розуміємо, що у нас є великі корпорації, де в місті 10, 15, а то й 20 аптечних пунктів в мережі, які в системі. Да? Понад 80 мільйонів гривень Національною службою здоров'я відшкодовано Закарпаттю за препарат, ну, тобто за видачу, так? І під час, за минулий рік. Так, за минулий рік. І під час війни всі препарати інсуліну були безкоштовні. Тобто, знову ж таки, є торговельні марки, бренди, там, де вартість могла сягати там 2,5-3 тисячі гривень. І за це, ну, відшкодовувалося повністю. Тобто у нас, скажімо так, найбільше було відшкодовано за препарат інсулін. Ну, я, скажімо так, не буду рекламувати або називати її, але за один лише препарат понад 8 мільйонів, власне, за це відшкодовано. Пацієнт на протязі свого життя, скажімо так, з лікарем підбирає ефективний, тому що може дозування коригувати треба і так далі. Ми розуміємо, що люди з хронічним захворюванням, прийом ліків – це є пожиттєвий. І дуже класна штука, вона адаптована вже і зручна. Дійсно, дуже багато аптек покриває. Ну, зрозуміло, що в місті покриття краще, в населених, в селі трохи гірше, тому що, ну, у нас може бути тут в Ужгороді понад 40 аптек, які беруть участь в програмі. І, ну, це дійсно дуже добре. Понад 330 тисяч рецептів отварено у нас на Закарпатті. Так, у нас скажімо так, рекордсменом понад 60 тисяч. Це в Мукачеві аптека номер 18, якщо не помиляюся. І от дивно, да, на третьому місці Міжгір'я, понад там 40 тисяч рецептів отварено. Зрозуміло, тобто це досить потрібна програма і користується попитом. Якщо говорити про електроенергію, чи готові заклади охорони здоров'я до ймовірного відключення, чи забезпечені вони генераторами? Генератори, скажімо так, достатньо благоприємний регіон, але, знову ж таки, електромережа, ми розуміємо, що вона не залежить від працівників РЕМО чи обленерго і не залежить точно від самих лікарів. Коли проводиться будь-яка оперативне втручання, ми, якщо говоримо за мирний час, немає у нас військових дій, немає блекауту, то під час оперативного втручання, коли людина знаходиться там чи на апараті штучної вентиляції легень, чи проводиться термінова якась операція, і відключення світла там на аварійне відключення, бурівій, ну, розуміємо, да? Це може призвести до летальності пацієнта. Тому у нас в кожному закладі операційні вже були забезпечені генераторами, цими безперебійниками для виконання, щоб завершити операцію там, чи перевести, чи там зняти з апарату ШВЛ, чи навпаки. Ну, тобто для тот час необхідний, 30 минут, хвилин 40, там година, все в залежності від складності. Тобто вони були. Зрозуміло, що, знову ж таки, ми не були готові до того, і попит, різкий попит, так, по всій Україні на альтернативні джерела, він, по-перше, пропали вони з продажу, по-друге, ціна їхня виросла.
комунальні заклади – це є підприємствами, і багато хто не хотів працювати по перерахунку з підприємцем. Так, на сьогодні і розроблений, ну, скажімо так, маршрут по блекауту першого і другого рівня складності. Перший рівень складності – це означає, що немає лише світла, все решта є, тобто газ, можна отоплювати так приміщення і буде тепло. Вода буде присутня, і це, знову ж таки, щоб попередити розвиток інфекційних захворювань. І другий, найгірший, на жаль, сценарій, які були в східних, ну, у колег східних регіонів, і це коли повністю відсутні ані світла, ані води, ані газу. Є у нас ряд закладів охорони здоров'я. Ну, на перший рівень всі будуть працювати, як працювали. Можливо, зменшення кількості якихось площадей, які не потребують, ну, або не будуть використовуватися, да, там консервуватися тимчасово. І є ряд закладів, які у випадку, не дай Бог, другого рівня, тобто коли відсутні газ, світло, тепло, так, є у нас з альтернативним видом опалення. Тобто не зав'язані вони на газові, не зав'язані на електриці. Ми ж розуміємо, що під час, якщо відсутня електрика, газ є, то можна генераторами забезпечити роботу котель, насосів, буде тепло. Де буде тепло, то за допомогою додаткових джерелів можна освітити, лампу включити там, і так далі. Тобто заклад може працювати. А в випадку, коли газу не буде, то у нас є ряд закладів, які на альтернативному, на твердопаливних, там, на щепі, на дровах, на палетах, на вугіллі і так далі. І побудований маршрут у разі, ну ж таки, не дай Бог, да, таких дій, маршрут пацієнта, куди буде швидка медична допомога возити, стоючи, ну, іншою патологією, травмою. Ми би дуже, ну, ніхто, в принципі, не хоче впроваджувати цей другий рівень і подивитися на заклади, чи будуть. Ну, ми, знову ж таки, наголошуємо, це сфера та, яка не може сказати, у нас зачинено, чи у нас там переоцінка. Зрозуміло, тобто план дій розроблений так, на всі ці випадки. На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову. Дякую. Нагадую, говорили ми сьогодні про медичну галузь на Закарпатті, підсумки минулого року та пріоритети на цей рік. Дякую, що були з нами. На все добре.